минуло, і школярі, святково одягнені, у перший вересневий день вирушили до храму знань. Цього року у Смілі гостинно для своїх вихованців відчинили двері 12 навчальних закладів загальної середньої освіти. У двох школах номер 10 та номер 12 та навчально-виховному комплексі «Лідер» святкові лінійки відбулися лише для першачків та випускників. У всіх інших класах організували і провели цього дня тематичні уроки та виховні заходи. Проте в більшості навчальних закладів міста на шкільних подвір'ях відбулися святкові лінійки. Щоправда, цього року заклади обрали нетрадиційні форми для проведення звичних урочистостей. Одні організували лінійку у формі родинного свята, інші зробили челендж «Ми діти твої, Україно». Хтось провів урочистості під гаслом «У колі друзів», а в найбільш віддаленій від центра міста школі номер 13 у рамках свята знань відкрили пам'ятний знак «Стела випускників». Як завжди, головними на святі першого дзвоника були першокласники. Цього року у Смілі відкрили 23 перших класи, де за парти вперше сіли 639 учнів. Що у школі нас читає, як навчитись, то сказав, і батько цього не знає, і Василь також не знав. Я вчитись буду добре, бо маю я мету, я знаю, ким я стану, коли я підросту. Я своїх мінус зразу ніколи, тож знайте, я буду директором школи. Вчительки ласкаві очі, і я до школи йду охоче. І ось вона важлива мить, це я прийшла до школи вчить. От і ми тут підростемо, рідна школа нас зустрічає. Вчитися сюди йдемо, ширше двері відчиняй. Загалом більше 6,5 тисяч учнів цього року навчатимуться у освітніх закладах Сміли. 1 вересня – це свято, що живе в пам'яті кожної людини. А в цьому році воно особливе. Ми святкуємо його у визначний рік – рік 30-ї річниці Незалежності України. Тому в цей особливий рік усім учням бажаю успіхів, натхнення, жаги до знань та нестримної волі до перемоги. Особливо хочу привітати з цим святом дорогих першокласників. Нехай перші ваші кроки дорогою знань стануть міцною основою подальшого навчання та саморозвитку. Знання тільки тоді знання, коли вони набуті зусиллям думки, а не пам'яттю. І тому бажаю вам, шановні школярі, сил, натхнення та наполегливості. Дорогі одинадцятикласники, пам'ятайте, ваша подальша доля у ваших руках. Закладіть міцний фундамент для своїх майбутніх перемог. Саме в цьому році ви повинні визначитись з вибором професії, успішно пройти тестове випробування і вступити до вищих навчальних закладів. У вас є на кого рівнятись. Випускники 2021 року нашого закладу найкраще в місті склали ЗНО. І заклад посів 8 місце у рейтингу навчальних закладів Черкащини із 304 закладів. Шановні батьки, педагогічний колектив і колектив закладу зробив все можливе, щоб наше навчання наших дітей було успішним. Більше 80% працівників закладу зробили вакцинування, тому ми готові до будь-яких викликів сьогодні. Вирішили продовжити здобуття повної загальної середньої освіти у школах міста 358 учнів у 23 класах. Педагогічні колективи навчальних закладів міста зробили все для того, аби навчальний рік розпочався вдало і перший його день наповнив дітей новими приємними враженнями, зарядив позитивними емоціями і надихнув на нові звершення і перемоги. Віриться, що ті, хто сьогодні зробили лише перші кроки до знань, невдовзі прославлятимуть наше місто та країну вже на міжнародній арені, досягаючи успіху у власному житті. Тож, у добру путь. Захотіли та змогли, об'єднали береги, добрі сили помогли, ми разом перемогли. Розділяли вже не раз, і ніхто не слухав нас.